Богдани змагаються за перше, друге місце. Підтримали хлопців. Представники вагової категорії 50-55 кілограмів. Зараз також дуже активно починає розвиватись розділ змагань виду спорту «Кортина», розділ «Боротьба», в якому використовуються ще й захоплювальні куртки. Щодо розвитку цього розділу та участі у змаганнях нюансів правил ви можете звернутися до президента Української Федерації Ворогового Льва Бондаровича Сергія Володимировича, який присутній сьогодні на змаганнях. Дуже запекла боротьба. Обидва спортсмени хочуть бути першими. Ось і визначився переможець. Вольовим прийомом на руку прямого тренера Кім Гільдон із Запоріжжя зайняв перше місце. Піщук Дмитро зайняв друге місце. На корт запрошується Бережний Василь.